Це у нас старий колодязь, висохший, він пустий, бачите? Ми поставили кришку, до чого це я? А це у нас яма під станцію біологічної чистки, під такий септик. Це така бочка, яка приймає каналізаційні відходи. Так, що це за установочка? Бактерія. Перетворює їх в чисту, не вонючу воду і спускаємо в старий висохший колодязь. Тобто чиста вода перероблена, уходить в ґрунт. Ми його використовуємо як дренажний колодязь. Тобто у людини буде каналізація, яка ніколи не переповниться. І буде абсолютно автономна, і не буде ні запаху, нічого. Цей колодязь приймає чисту воду і не замулюється. І проводили експерименти. Коли ми там збудували колодязь новий, я перекачував сюди воду, я його наповнював раз 10 доверха, наповнював чистою водою. Приходиш зранку, пусте місце, вода уходить. Така буде економія ресурсів у людини. Кому цікаво, у кого проблема з каналізацією, залишайтесь на каналі, подивитесь, як ми це виконали. Інші підпишуться і подивляться, як це відбувається. Що скажеш, диванний експерт, ти ж краще знаєш.